15-метрової висоти впало скло на голову кропивничанці. Чому у цьому жінка звинувачує комунальників? Чим завершився конфлікт між посадовцями у Світловодську? Та чому шахтарі Кіровоградщини знову збираються на мітинг у столицю? Про все це і ще багато цікавого розкажу сьогодні у випуску новин. Вітаю! Скло з віконної рами впало на голову мешканки будинку у Кропивницькому. Уламок, що летів з 5-го поверху, травмував 49-річну Тетяну Бірко. Вона наразі в реанімації у тяжкому стані. Син постраждалої говорить, це не нещасний випадок. Усьому звинувачує комунальників, адже не утримували будинок в належному стані. Що на це відповідають працівники ЖЕО, з'ясовували наші журналісти. Біля під'їзду розбите скло і плями крові. Один з уламків упав на голову 49-річній мешканці будинку, яка зранку вийшла погуляти з собакою. Мамі пробило голову, зараз вона на операції була. В общем, операція закінчилась, але ще нічого не закінчилось. Там боротьба, як говориться, за життя йде. Скло посипалося з віконної рами 5-го поверху. Уламок скла встряг Тетяні Бірко в голову на кілька сантиметрів. На даний час стан її тяжкий, вона знаходиться без свідомості на штучній вентиляції легень. Прогнозів поки немає? Ніяких поки прогнозів, час покаже. Син травмований та сусіди кажуть, ситуація очікувана, адже будинку півстоліття, а його жодного разу капітально не ремонтували. Від вітру вікна в під'їздах давно хитаються, та комунальники скарги жителів ігнорували. За вдом і вже як обращалася неоднократно, і депутатам писали. І у нас взагалі в ужасному стані вдом, везде все шевелиться, це рано чи поздно все одно случилось би. Це добре, що вона жива залишилась, і це не дитина. У нещасному випадку син Олександр звинувачує місцеве ЖЕО. Якщо там своєї провини не визнають, позиватиметься до суду. В конторі кажуть, відшкодують лікування, якщо експертна перевірка їх вину підтвердить. А поки планують лише встановити нове скло. Зараз наші майстри-столяри зробили заміри, будуть вирізати скло і будуть склити це скло, бо там яким чином... Чи це від вітру, чи від старості, не зрозуміло. Це питання буде вирішуватися вже з керівником безпосередньо, коли буде розглядатися заява, якщо надійде така заява. Якщо це дійсно вина ЖЕО. Олександр тим часом написав заяву до поліції. Там наразі всі обставини події перевіряють. Ірина Вернигора, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. На акцію протесту знову збираються вийти гірники Кіровоградщини під стіни енергоатому в столиці. Про це розповів голова Незалежної профспілки гірників області Дмитро Бондарєв. Із передбачених щомісяця 290 мільйонів гривень енергоатом перерахував підприємствам лише 30. Шахтарі не можуть повноцінно працювати, потрібно обирати між виплатою заробітної плати працівникам та матеріалами для роботи, аби підприємство функціонувало. Наразі 3 шахти мають заборгованість по енергоносіях, транспорту та матеріалах у понад 600 мільйонів гривень. Підприємство на сьогоднішній день фактично збанкрутувало. Ми виявили повністю свої бігові кошти, у нас немає коштів на сьогоднішній день своїх. І живемо за счет цих авансів. Минулий четвер не було соляри, 3 структурних підрозділи – Інгульська, Смолинська, Інгульська і Новокастінівська шахта – не виконали планові показники по добичі. Тобто є велика загроза, що ми просто не виконаємо договірні умови з постачання на ЕКУ концентрату. Буде акція протесту 100%. Один із методів боротьби на захисті нашого підприємства. Фальшиві гроші виготовляла та продавала злочинна група, яка орудувала на Кіровоградщині. Викрили їх працівники СБУ в Києві під час чергової спроби продати понад 14 тисяч фальшивих доларів. Затримані працювали також на території Київської, Одеської та Миколаївської областей. До складу групи входили іноземці та 5 жителів різних регіонів України. Під час обшуків у них знайшли 25 тисяч підроблених доларів, обладнання для їх виготовлення, зброю та мобільні телефони. Підозрюваним загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
Звільнили з посади начальника управління освіти міськради Світловодська Геннадія Френкеля. Все через порушення присяги, яку він склав на початку своєї роботи. Про це йдеться в розпорядженні міського голови Світловодська Андрія Маліцького. Сам же Геннадій Френкель не розуміє, за що саме його звільнили, і вважає це розправою міського голови. Чоловік планує поновлюватися на посаду через суд. Нагадаю, на початку місяця між Геннадієм Френкелем та Андрієм Маліцьким стався конфлікт. Через непорозуміння посадовців без фінансування залишились школи та садочки, які торік увійшли до складу Світловодської територіальної громади. Геннадій Френкель запевняв, що міський голова не передав гроші управлінню освіти. Відтак, на очільника міста Андрія Маліцького він написав заяву до поліції та прокуратури. Я вважаю, що це просто звичайна розправа за те, що я відстоюю інтереси дітей, вчителів, захищаю соціальний захист і змушую міського голову і його оточення все-таки займатися справами не на свій розсуд, а так, як вимагають нормативні документи, і займатися цим відповідально. Міський голова Світловодська Андрій Маліцький пояснив, звільнив Геннадія Френкеля, бо він не виконував свої обов'язки. З'являлися листи чи сильні звернення від директорів закладів, учбових закладів. Там у нас Павлівське НВО, у нас був директор ДНЗ НСЛК, у нас були там ще заклади там освіти, у нас Буратіно, це на власність, у нас є Баронівський садочок. Розумієте, вони зверталися, казали про затримку зарплати, про неможливість харчувати, по підвезенню дітей до навчальних закладів. Ну, це призупиняє або робить складнощі учбового процесу. 300 робочих місць і мільйонні надходження до міського бюджету. Таку користь отримує Олександрія від одного з найбільших підприємств у місті. Виробничий комплекс «Прат Оболонь» функціонує 25 років, на ньому постійно освоюють нові види виробництва, а обсяг промислової продукції щороку зростає. Більше дивіться у наступному сюжеті. Цех полімерних виробів – один із трьох підрозділів підприємства. Кожні 20 секунд тут виготовляють 128 приформ, з яких потім видувають дволітрові пластикові пляшки. Таку ж кількість заготовок під літрові пляшки виробляють удвічі швидше. Далі продукція прямує на дочірні підприємства по всій Україні. Залучено в нас 35 чоловік. Для виготовлення повного циклу приформи виготовляємо 6 форматів, 5 забарвлень, потужність від 550 тисяч до мільйона за добу. Відправляємо на дочірні підприємства і безпосередньо в місто Київ, сугубо по корпорації. Також на підприємстві переробляють використані ПЕТ-пляшки. З них виготовляють бандажну стрічку. Та найпотужніший підрозділ – виробництво слабоалкогольних і безалкогольних напоїв. Його розгорнули у 2009 році на місці колишнього пивзаводу. Виготовлення напоїв – це повний замкнутий цикл виробництва. Всі процеси на підприємстві автоматизовані. Використовується німецьке обладнання. Якість сировини і готової продукції суворо контролюють. Воду для виробництва безалкогольних і слабоалкогольних напоїв ми використовуємо зі свердловин. Ця вода проходить п'ятиступеневу очистку і в подальшому йде на всі технологічні процеси нашого підприємства. Інша сировина надходить нам безпосередньо з Києва, яка перед тим, як потрапляє на виробництво, проходить всі відповідний контроль на якість, на відповідність, і тоді ми можемо брати її до роботи. Виробничий комплекс «Прат Оболонь» в Олександрії був створений 25 років тому. Починали з виготовлення фірмових ящиків і дистриб'юторської діяльності. Нині за рік продукції виготовляють на 600 мільйонів гривень. Це також 300 робочих місць і надходження податків до бюджету. Все в межах діючого податкового кодексу і великого бажання нашого керівника, президента акціонерного товариства, який всю мою трудову діяльність стояв на принципі, що податки з працюючих людей в регіоні повинні сплачуватися саме в регіоні. Таким чином, останні 3 роки ми сплачуємо до міського бюджету майже по 10 мільйонів щорічно.
Дві третини – це податки з фізичних осіб. Решта – це оренда землі, податок на землю, надрокористування. Ці кошти значно збільшують власні фінансові можливості Олександрії. Ми сьогодні подивилися виробництво успішно, яке працює. Сподіваємося, що ті інвестиції, які вони запланували, також будуть реалізовані. І місто Олександрія буде отримувати ще більше доходів від компанії «Оболонь». Да? Відповідно, будемо мати більше робочих місць для жителів нашого міста. І, власне, це і приклад для інших підприємців, для інших компаній. Інвестувати в Олександрію ми будемо це пропонувати. Найближча перспектива підприємства – це збільшення обсягів виробництва за освоєння нового напрямку – виробництво популярних безалкогольних напоїв, але без газу. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Троє письменників Кіровоградщини серед 15 фіналістів міжнародної літературної премії короткої прози імені Василя Портяка. Претендують на перемогу Ольга Полєвіна та Кирило Поліщук із Кропивницького, а також Валентина Кондратенко-Просун із села Олексіївка нинішнього Новоукраїнського району. Митців нагородять дипломом та книгою, до якої увійдуть їхні твори, а переможець отримає медаль та 10 тисяч гривень. У мене цього року, точніше 20-го року, коли я висувався, у мене вийшла книга під назвою «Пташиний цвинтар». І там було одне із оповідань «24 Мартини». Це те оповідання, яке я надіслав на цю премію і з яким я дійшов до фіналу. Дійти до фіналу в цій премії або в будь-якій іншій премії, то це, звісно, певне визнання. Врятували двох птахів, які примерзли до криги рятувальники у Кропивницькому. Сталося це 7 лютого по обіді. Качку на інгулі біля Козачого острову побачила кропивничанка і звернулася до надзвичайників. А ще через 2 години рятувати довелось і лебедя в мікрорайоні Новомиколаївки, який теж не міг злетіти. До обох птахів рятувальники дістались на човні і вивільнили їх із криги. Виставка декоративних кроликів працювала вихідними в Олександрії. Жителі міста мали змогу не лише подивитися на пухнастиків різних порід, а й погладити і погодувати їх. Милувалася ними і наша Євгенія Ніколаєва. Мені подобається кролик, тому що він м'який, пушистий, і у нього красиві ушки, носик. Я хочу його домой взяти. Маленька відвідувачка виставки Мар'яна зупиняється майже біля кожного кролика. Всіх хоче погладити і нагодувати. Батьки кажуть, забрати дітей від таких пухнастих створінь важко. Отлична виставка – це хороша альтернатива контактному зоопарку. Такі виставки можна робити. Очень цікаво моїм дітям. Всі кролики – декоративних порід. Є тут чорноносий метелик, сріблястий пухнастик, український звичайний і маленький рудий баранець. Сюди приїхали з Дніпра. У подорож вирушають нечасто – кілька днів на місяць, каже власниця тварин. Вдома вони живуть у спеціальному приміщенні з особливими умовами. У нас зараз 15 кроликів тут. Вдома ще вони живуть у великому сараї, у них є свої місця. А вот здесь, конечно, пока они доедут, в клеточках едут, а потом домой возвращаются, и у них более просторное помещение специальное, ну, в частном секторе, то есть им есть где жить. До Олександрії привезли 15 кроликів. Тварин можна гладити, годувати, фотографувати, а от на руки брати не бажано, з метою безпеки. Гладить можна, на руки ми не даємо, потому що все-таки вони, дітей багато, вони можуть испугаться, поцарапати, а рани, якщо чесно, заживають довго. Да, поэтому надо с ними аккуратно знать, как взять правильно. Вот. Просим ушки не трогать у дітей, тому що ушки, как бы, это такое место у них делікатне. Це не виставка продаж, тож придбати кролика не можна. Проте не виключення, що наступна зупинка у деяких батьків буде зоомагазин. Для тих, хто мріє про домашнього улюбленця, але їх дратує собачий гавкіт і кошаче нявкання, є вихід – завести собі ось такого пухнастого кролика. Зовні спокійні тваринки виявляються досить різними, кожен зі своїм характером. Особливо вражає сміливець, який впевнено подорожує незнайомим приміщенням. Така поведінка викликає позитивні емоції у відвідувачів, і всі долучаються до впіймання втікача. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN.
кролики – це велика радість і втіха не лише для дітей, а й для всієї родини та навіть гостей. Кажу це із власного досвіду. З вами прощаюсь до завтра, а ви не перемикайте, бо далі Марія Тарасенко розкаже про погоду. Гарного вам вечора! Вітаю в ефірі прогноз погоди. 9 лютого синоптики прогнозують хмарну погоду. Вночі місцями значні, вдень невеликі опади, налипання мокрого снігу та ожеледь. Вітер південно-східний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вночі пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від мінус 1 до 4 градусів тепла, вночі 1-6 градусів морозу. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від 1 до 2 градусів вище нуля, вночі 3-5 градусів із позначкою мінус. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. То сніг, то дощ, то плюси, то морози. Таку синоптичну качку спричиняє серія циклонів, які наразі проносяться Україною. Така погода протримається щонайменше до кінця тижня. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».